Щойно якраз перед вашим приходом відкрила сайт Львівської обласної військової адміністрації, і є звернення від Служби безпеки, розміщене на ньому. Звертаються до журналістів Служби безпеки з проханням наполегливим не фотографувати чи фільмувати блокпости, аеропорти, залізничні вокзали, нафтобази, електростанції, військових українських, бойову техніку. І останнє питання тут перебувати в місті під час комендантської години з 22:00 до 6:00. Хоча є журналісти, які мають перепустки, ніби так, і вони би мали можливість перебувати. Взагалі, як у нас організована робота підприємств у Львівській області під час комендантської години, а саме з 22:00 до 6:00 ранку? Коли ми почали роботу комендатури, відповідно, з початком воєнного стану в Україні, у нас був перехідний період. Відповідно, ми випустили військові обласні адміністрації тимчасові перепустки. Вони діяли і зараз діють на території Львівської області. Для чого це було зроблено? Ми всі розуміли, що буде великий потік різних служб, підприємств і працівників різних галузей, які не можуть одномоментно в 1-2 дні припинити виконання своїх функціональних обов'язків і перелаштуватися відповідно до змінених обставин, які ми маємо зараз. Відповідно, цей перехідний період дав нам змогу комунікувати через керівників відповідних департаментів, через відповідні галузеві підприємства з бізнесом, з представниками державних підприємств та підприємств іншої форми власності про те, що так, змінились умови роботи вашого персоналу. Так, ми зараз дбаємо в першу чергу про безпеку мешканців Львівської області. Так, всі мають бути в нічний час вдома. Ніхто не має безцільно, безпричинно пересуватись по території Львівської області. Відповідно, за ці дні комунікації кожен з нас із працівників Львівської обласної державної адміністрації по своїй гілці, зоні своєї відповідальності, провів дуже велику роботу, якої зараз ніхто не бачить. Тобто ми старалися повідомити, проінформувати, порадити, як організувати роботу підприємств і великих колективів. Те саме робило місто паралельно з нами. Відповідно, зараз більшість підприємців нас почули. Зараз більшість колективів організованих приїжджають на місце праці до настання комендантської години і виїжджають, покидають місце праці після того, як комендантська година закінчилась. Це означає, що вони не потребують спеціальної перепустки. Перепустка не дається тим людям, які знаходяться десь на виробництві, в лікарні своїй чи в іншому, в іншій фіксованій точці в нічний час. Ми нічого не зупиняємо. Вся економіка області має працювати. Але водночас пересування по області потребує цієї перепустки. З якою ціллю? Якщо є група журналістів, це не є всі журналісти, так, Львівської області, які мають зміни, які мають матеріали, які вони готують в нічний час, так, вони потребують цієї перепустки. Так само, як окремі групи функціонерів. Це, в першу чергу, стосується критичної інфраструктури. Яке завдання? Не дати зупинитися роботі жодних електромереж, водопостачальних мереж, інших важливих об'єктів. Тому їхні працівники будуть мати змогу працювати, виїжджати на об'єкти, проводити ремонтні і інші роботи, як цього потребують їхні функціональні обов'язки. Зараз в військовій адміністрації, правильно ми розуміємо, роблять таку інвентаризацію, скажімо, навіть цих попередніх тимчасових перепусток, і буде визначено, кому їх все-таки потрібно надати вже стандартні, ну не будемо казати довготермінові, але оці нові. А якщо ви побачите, що людина не потребує, то, ну скажімо, візьмемо приклад нашого Станіслава. Так, от він вранці має бути на ефір на 8 ранку тут, то він може вийти спокійно, без перепустки в 7 ранку і сюди дістатися, рівно ж так, як ввечері, він може до 10 вечора потрапити додому, якщо буде така воля керівництва телеканалу, якщо не продовжить прямий ефір до 11. Якщо людина змушена вночі бути на роботі, не діставшись до неї швидше, ніж 22:00, то тоді ви видаєте таку перепустку. Ну і очевидно, працівникам військової адміністрації, які працюють цілодобово. І окремі групи, так. Так, ну і це стосується також і журналістів Першого Західного, які також вночі працюють, то для них будуть окремі перепустки, як і для людей, які працюють на водоканалах, на газових станціях, теплостанціях, теплоелектростанціях і так далі. Це одна тема. Інша тема болюча, яка дуже і нас турбує, і ми про це
неодноразово говорили. Місто заявляло, що ще 2 дні тому мала бути інвентаризація блокпостів, які несанкціоновано встановлені. Був у нас в гостях Віталій Загайний, та саме мала намір зробити Львівська військова адміністрація. Провели інвентаризацію, пости забрали. Якщо не забрали, то що цим людям загрожує? Ви розумієте, що завжди присутній фактор людський і фактор паніки. Кожна адміністрація, міська, обласна в даному випадку, в першу чергу має бути дуже сильним комунікатором з населенням в такий складний час. Відповідно, що відбулося за ці 2 дні? Вийшов наказ начальника військової адміністрації Максима Козицького про те, що є впорядкування блокпостів. Це означає, що є перелік блокпостів, які є санкціонованими, які будуть облаштовані таким чином, щоб не утруднювати рух по області і виконувати безпекову функцію, яку вони мають. 18 таких блокпостів має бути, казав нам Віталій Загайний. Ну, можливо, цифра. Кількість буде змінюватися, є окремо блокпости, які будуть у Львові, на території Львова, і в'їзду, вірніше, в місто, а є окремі, які будуть також в області розташовані. Це все є окремі зони військові в області, які будуть відповідно мати свій блокпост. Але про що мова? Про те, що зараз сьогодні вийде наказ Максима Козицького про те, що ми мусимо впорядкувати несанкціоновані блокпости. Що це означає? Якщо просто говоримо, всі загорожі розводяться, встановлюються паралельно трасі, щоб не перешкоджати проїзду швидкої, машини пожежної, інших автомобілів. Зараз навіть довіз продуктів є значно утруднений. Частина цього утруднення – це логістичні проблеми, пов'язані з блокпостами. Власне, якщо я несу відповідальність за організацію роботи на Львівській області, в моїх першочергових інтересах, щоб ми максимально, щоб область максимально функціонувала наближено до звичного періоду. Тобто має доїжджати продуктова машина, швидка машина, пожежна машина в кожну точку, куди вона має доїхати. Тому в першу чергу звертаємося знову до добровільних формувань, добровольчих формувань, до інших людей, які хочуть допомогти і хочуть убезпечити своє селище чи вулицю, чи невеликий район міста. Про те, що убезпечити можна, так вони потрібні, так вони зараз, ми живемо, розсуваємо їх, і вони знаходяться паралельно до руху автомобілів. При потребі буде зовсім інша вказівка, зовсім інший наказ. Я визначена людина, яка їздитиме, чи група осіб, яка їздитиме, так, і пояснюватиме цим людям, що, будь ласка, заберіть, бо є відповідний наказ. Це вже відбувається протягом цих 2 днів, про які ви згадали, тому що на санкціонованому блокпосту є певна група, перелік осіб, служб, вірніше, які мають там знаходитися. Тому що це відповідно навчені люди, в повноваження яких входить можливість перевірки документів, перевірки особи того, хто перетинає цей блокпост. Відповідно, є дуже багато військових інженерів, які розуміють і знають, яким чином має. Велика вдячність Академії сухопутних військ, яка задіяла свій викладацький склад з цими цілями. Відповідно, об'їзд відбувається вже 2 дні. В плановому порядку, розмовами, переконанням ми спілкуємося і комунікуємо. Сьогодні вже буде офіційний наказ. У мене ще є уточнення про перепустки. Двічі мене на території міста Львова зупиняли люди, які показували перепустки Львівської міської ради. Також я був свідком розмови міської ради. Також я був свідком того, коли казали, та можемо і на добу, і на 2 тобі видати, щоб ти собі спокійно ходив по місту, тебе ніхто не чіпав у Львівській міській раді. На якій підставі і що ці перепустки в принципі піддають, і чи це взагалі законно, що орган місцевого самоврядування у час воєнного стану, в час дії військової адміністрації видає перепустки і визначає, кому він їх дає, кому не дає. Мені відомі факти, коли людям, які приїжджали сюди на добу, видавалися перепустки, щоб вони могли містом погуляти ввечері і відпочити від того, що вони пережили тут в поїзді. В першу чергу не існує такого поняття, як добова перепустка. Перепустка – це дійсно для функціонування інфраструктури. З одного боку, я дуже вдячна місту, що воно включилося і хоч якимось чином почало працювати на забезпечення функції критичної інфраструктури.
виконавці такі, які я постійно на зв'язку один з одним. Я розумію, які перепустки циркулювали в місті, я розумію, що вони облікувалися, і вони пробували їх видавати на певній підставі. Але так, як ви зазначили слушно, згідно чинного законодавства, комендант і комендатура військових адміністрацій має право видавати перепустки. Тобто міські перепустки, так само, як і наші тимчасові, будуть відмінені наказом окремим начальника військової адміністрації. І до того часу, повірте, ми пробуємо бути готові, що вся критична інфраструктура, я не говорю про окремі служби, про невеликі підприємства, я говорю про величезні об'єкти обласні, на той момент ми будемо готові, вони будуть мати перепустки. Всі інші планово, тому що в мене були ситуації, коли приходить підприємець і каже, от там 400 перепусток вже і негайно. Нема потреби, тобі 400 людей не працюють зараз, і наступних 3 дні не будуть працювати. Вони поступово включаються в робочий процес, і все можна організовувати. І не всі вночі без мають паніки працювати. Зробити. Чи тепер я так, я уточню, чи правильно тепер я буду розуміти, що заберуться ці всі перепустки, відповідно, ми зменшимо кількість людей, які не зрозуміло, що патрулюють місто, і замість них нарешті з'явиться в нас територіальна оборона, яка вже готова і вже 2 дні тому приступила до виконання своїх бойових завдань. Знову ж таки, з іншого боку, розуміємо, що і блокпости, ви говоріть, не говоріть, але знайдуться люди, які все одно будуть переконувати, що ми мусимо охороняти свою вулицю, будуть такі, які не захочуть забирати, це 100%. Я розумію, що вийде наказ, і в ньому неможливо позначити всі точки, де блокпости мають санкціоновані бути. Розміщені, це таємна інформація. Я не можу вам її зараз надавати, але блокпости, повірте, дуже чітко позначені, є окремий перелік. А наказ обов'язковий до виконання. От, власне, щодо людей, які будуть їхати, нам дуже часто глядачі допомагають також виявляти якісь незрозумілі ситуації. Поясніть, будь ласка, як людині, яка під'їжджає до блокпоста, все-таки відрізнити, що це є блокпост, будемо казати, вже законний, а є блокпост, який не відповідає тому, який має бути, тобто не санкціонований. Бо зараз почнеться, людина під'їде до санкціонованого блокпоста і почне розповідати, що перепускайте мене, бо ви тут не санкціоновано стоїте. Як людині відрізнити, де санкціонований, а де ні? Я думаю, що керівництво області і міста, після того, як сьогодні війде в дію наказ, про який я згадую, дійдуть до того і згоди, яким чином ми висвітлюємо. Тому що, з одного боку, це безпекові речі, і ми не хочемо кидати повністю переліки блокпостів санкціонованих, але з іншого боку, так, слушне ваше зауваження, що люди мають знати, що це не просто набір там незрозумілих людей, які перекрили дорогу. Відповідно, маркування, інші речі буде присутнє. Загалом, щоб ви були спокійні, відповім дуже просто на ваше питання. На санкціонованих блокпостах стоїть патрульна поліція, національна поліція. Це всі люди з відповідними маркуваннями, з впізнаваннями, з відповідними документами, в відповідній формі. Одна із підказок, яка я спостерігаю, бо я їжджу і санкціонованими, і несанкціонованими. І мої розмови з людьми, які на несанкціонованих, не доходять ніякої реакції. Ну, бо я хто я така, щоб показувати їм забрати блокпост із дороги, яку вони охороняють собі. Я розумію, це їхнє бажання і їхня логічна поведінка в умовах великої небезпеки. Але для як порада. Перед санкціонованим блокпостом стоїть велика табличка щодо розподілу смуг руху. І може бути такий варіант, щоб перед санкціонованим блокпостом людям поставити якісь малесенькі борди, на яких написати цей блокпост санкціонований, там Львівська обласна адміністрація, військова Львівська міська рада. Можливо, це допоможе людям зрозуміти. Я думаю, що Віталій Анатолійович Загайний, який буде наступним гостем, він вже буде готовий по цих маркуваннях вам більш детально дати інформацію. Але ще раз наголошую, що дійсно склад служб, які знаходяться на блокпосту, і дійсно дуже чіткий. Їхній перелік входить в відповідний наказ, і таким чином організація роботи буде безперервною, тому що на несанкціонованих блокпостах люди не мають укриття від снігу і дощу. Вони втомлюються, в них немає організованої позмінної роботи. Це теж треба враховувати. Якщо є такий величезний ресурс, як добровольче формування, ми залучаємо їх до роботи санкціонованих блокпостів таким чином, використовуючи цей ресурс,
там, де він потрібен. Нагадаю тільки нашим глядачам і слухачам, що у нас в гостях Ірина Шурпяк, комендант Львівської обласної військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, ми говоримо завжди, ну, Львів, тут ми розуміємо, бачимо, є Максим Козицький, всі ходять, розказують. Є накази по області, але у нас все-таки є 7 районів, там є свої батальйони. Як відбувається ця комунікація, віддання наказів, це раз. Друге, питання, чи може на місці теперішній голова районної адміністрації ще якісь накази в себе видавати, щось уточнювати в себе по району? Функціонує все насправді дуже просто. Це вертикаль Львівської обласної військової адміністрації. По цій вертикалі ми маємо право приймати ряд рішень, які є до виконання, і відповідно вони також мають свої повноваження в межах дії, в межах свого району. Вчора було прийнято рішення, що на даний момент, оскільки кожен район має свою критичну інфраструктуру, ми їх просимо також організувати комендатури в кожному районі. Що це дає для нас? Ми маємо фільтр в районі. Якщо підприємство і його службовці, там, працівники функціонують тільки в межах одної зони, вони отримують в цій зоні цю перепустку, яка буде дійсно в цій зоні. Вони не будуть їздити. Ми таким чином декількома шарами працюємо над тим, щоб зменшити пересування по території області. Відповідно, Львівська обласна військова адміністрація буде в першу чергу видавати перепустки підприємствам, які працюють обласного значення, які пересуваються повністю по території області, державних, національним і обласним, обласного підпорядкування установами підприємствам. Тобто є ряд служб, які діють по всій території. Якщо є район, ми дамо їм можливість самим бути цим фільтром, щоб їхні працівники також з тою самою функцією попадали в лікарню, до водоканалу даного району. Добре, дивіться, Волинська військова адміністрація видала спецперепустку в себе. Людина заїжджає на територію Львівської області, о 20:30 її зупиняє патрульна. Ця спецперепустка буде діяти? Чи я поїду зараз в Івано-Франківську і мене вночі зупинять? Комендант, підпис якого ставиться знизу цієї перепустки, діє на території своєї області. Міжобласна комунікація – це справа начальників військових адміністрацій. На даний момент на території Львівської області діє перепустка за підписом комендантів Львівської області. Тоді у продовження цього питання. До нас приїжджає багато людей зі Сходу, вони приїжджають вночі. Як організовано їхній рух, бо це міжобласні такі рухи? Внутрішньо переміщені особи не потребують перепусток. Вони не є функціонерами. Якщо вони хочуть добратися з точки А в точку Б в нічний час, бо так сталося, що вони опинились на території області в цей період, є ціла купа служб, які працюють над те, щоб полегшити їм такий переїзд. І ні в якому разі я не можу їм дати перепустки. Немає такого поняття, як одноразова перепустка переїхати з вокзалу на арену Львів. О, це якраз фейк, чи міф, чи правда, яку треба розвіювати. Тому що переселенцям вказують, що у Львові є група бусів, група таксистів, яка має перепустки. Якщо ви приїжджаєте в комендантську годину, вона вас розвозить по місту і скидають різні телефони. Не є чи нема? Давайте розвіюємо. Немає такої групи таксистів, які мають спецперепустки. Ну, хіба що в авто до Максима Козицького сісти і з вокзалу переїхати на арену Львів. Є офіційні підприємства-підрядчики, які мають договори, які працюють на території Львівської області офіційно. Це є і пасажирські, і вантажні перевезення. Ще одна дуже проста річ. Комендатура не видає перепусток на автомобілі згідно чинного законодавства. На автомобілі ми можемо наносити спецмаркування. Зараз існує ряд спецмаркувань для логістичних гуманітарних перевезень на території області. Вони працюють наступним чином. Інформація про це спецмаркування є на офіційних блокпостах. Зараз ми покажемо маркування на екрані, просто для того, щоб глядачі могли зрозуміти, що це за маркування, і що це не хтось собі самовільно наклеїв. От так виглядає маркування для авто, яке перевозить гуманітарну допомогу. Також ми зараз думаємо про те, про питання ваше пасажирське перевезення. З одного боку, хочеться полегшити життя і зменшити час переїзду цих людей, які перебувають на території Львівської області. Але з іншого боку, в першу чергу ми дбаємо про те, щоб область була організована. Тому нікому, хто транзитом перетинає область, ми ніяких ні маркувань, ні спецперепусток видавати не будемо.
маркування і спецперепустки для функціонерів нашої області, які працюють і виконують функцію постійно, а не одноразово десь щось перетнуло. Скажімо, якщо мешканці Зимної Води чи Малихова об'єдналися в такі активну спільноту і допомагають гуманітарним вантажем, там, чи військовим, чи ще комусь, то вони не можуть отримати цієї перепустки як одноразовий акт перевезення гуманітарної допомоги, скажімо, з кордону до гуманітарного штабу? Вони можуть звернутися до відповідних наших вже служб і попросити супровід або попросити про те, щоб одноразово їх супроводжували. Це не є для всіх функцій. Це є мова про великі там колони, 6 автобусів з людьми, там великий вантаж. Як насправді працюватимуть перепустки для волонтерів? Це, напевно, найбільш цікаве питання, так? Для волонтерів буде передбачена окрема серія. Знаєте, як паспорт, має серію, номер. Тому що волонтерів є дуже багато, вони часто не можуть до нас подати лист з підписом, печаткою якоїсь установи, яка мені каже, що так, ці люди перевірені, так ми знаємо і ми працюємо. Відповідно, мій заклик в першу чергу до волонтерів. Ми дуже вдячні, що ви працюєте, ви будете працювати далі, але набагато більш організовано. Немає 20 дівчат молодих їздити вночі по Львову. Це не є безпекова річ. Тобто все має бути організовано логічно, так? Якщо ми говоримо про волонтерів, вони в першу чергу мають звернутися в департаменти Львівської обласної адміністрації, які є відповідальні за цей напрямок. Соціальники, є департамент соціальних, так? Є дитячі, є логістичні, є кожна галузь у нас в області представлена. Відповідно, ці волонтери, які займаються дитячим напрямком, логістичним напрямком, соціальним напрямком, можуть звернутися до відповідного директора департаменту або до ГО, яке працює вже на території і нам є відома, і з якими ми давно працюємо. Ви ж розумієте, що Львівська обласна адміністрація – це точка комунікації для дуже багатьох організацій, в тому числі громадських. Звернутися до них і за правилом 1-2 рукостискань попасти в цей перелік, що це є особи, які перевірені, які працювали з цими громадськими організаціями або працювали десь, отримати перепустку для волонтерів. Я просто зразу скажу, що до супроводу вантажів прекрасно працює. Ну, і рахують, що я всіх в області керівництва знаю, але я сказав знайомим, що якщо у вас вантаж є, під'їжджаєте до кордону, я дам телефон, ви телефонуєте, вам супроводять. Все ідеально. Вчора вночі написали, вантаж доставлено туди, куди треба, на схід. Все працює, ніяких зайвих перепусток немає. Зустріли, організували, відвезли. Тут якраз проблем немає. Ще раз наголошуємо для наших глядачів, отримуємо повідомлення від вас, від когось хочуть допомогти, наприклад, військовим, хтось навпаки телефонує і каже, потрібна допомога для переселенців. Ще раз наполегливо вам рекомендуємо, є Львівська військова адміністрація, її департаменти зараз працюють всі у військовому стані, у воєнному стані, кожен відповідає за свій напрямок. Якщо ви хочете допомогти військовим, звертайтеся в департамент економічної політики чи до Віталія Загайного. Він нас скоро буде згадувати не злим тихим словом, як і Степан Куйбіда, але немає зараз на це ради. Якщо ви хочете допомогти діткам, які приїжджають сюди, то це департамент з питань освіти і науки або з питань соціального захисту. Насправді, можливість знайти департамент – це в 2-3 кліки зайти на Facebook-сторінку обласної військової адміністрації. Там вся інформація є зі всіма телефонами. Я розумію, підсилили апарат військової адміністрації для того, щоб з вами швидше комунікували, щоб не виникало таких питань. До нас телефонують, у нас двоє військових, ідуть завтра, їдуть на Київ, ми хочемо допомогти їм, потрібні бронежилети, каски. Це все можливо скомунікувати, комунікуєте з обласною військовою адміністрацією, або, розуміємо, звертаєтеся в гуманітарний штаб на Коперника 17, де можна... Мережа лінія 112 також працює дуже в різних напрямках, тобто вона буде давати інструкції також щодо перепусток, відповідно... Є канали зв'язку. Пані Ірино, розуміємо, що зараз область транзитна, особливо так. Не лише з переселенцями, а з гуманітарним вантажем, який їде з польського кордону. Як тут організована робота? Вже Станіслав згадував, що гуманітарні вантажі, в принципі, з кордону до Львівської області можна довести. А як далі рухається цей процес?
Відповідно, є логістичні центри, які є з обох боків кордону. Ви розумієте, що по кожному напрямку організовуються також центри прийому цих вантажів. Якщо вантажі є транзитні, то дуже часто ми просто допомагаємо від пункту А до пункту Б супроводом, додатковою інформацією або наданням власного представника, щоб швидше організаційні моменти залагодити. Також у нас є цей окремий напрямок, представлений відповідними департаментами по вертикалі профільного заступника Юрія Бучка, і вони також злагоджено працюють з цією логістикою Львівської області. Отримали щойно повідомлення від наших колег, що ми можемо зникати з супутника, є перебої із сигналом. Розуміємо, звідки ростуть руки і ноги, але пам'ятайте, що ми ліквідовуємо, у нас технічна служба дуже оперативно спрацьовує. Якщо ми зникаємо, то знайте, що це технічні питання, але можете нас бачити в інтернеті, в соціальних мережах, кабельних і так далі. Ну, підписуйтесь на YouTube-канал, то там точно сигнал не буде ніяк пропадати. Там ви ще можете комунікувати напряму з нами, писати, задавати свої запитання гостям. Ми слідкуємо за чатом. Там буде точно більше комунікації, і в разі, якщо щось пропадає, там хвилювалися сьогодні наші глядачі, де поділася моя чорна футболка із відповідним надписом символічним. Є, все нормально, нікому не віддала, не продала. За вашими побажаннями буде наступного разу. Повертаючись від жартів до серйозного, пані Ірино, силові структури зараз на них, ну, не одне із найбільших навантажень. Як відбувається координація з військовою адміністрацією і Служби безпеки, і надзвичайних ситуацій, і поліції? Хто в нас ще надзвичайників назвав? Всі силові структури, поліція, які є у Львівській області. СБУ, надзвичайники. На даний момент координує дії всіх цих служб начальник військової адміністрації Максим Козицький, відповідному порядку організації роботи військової адміністрації в даний час. Що стосується організаційних моментів, власне, працює комендатура відповідна, яка включає представників даних служб. Комунікація є постійною. Дуже вдячні за те, що в такий час, коли цивільні, військові, інші служби працюють разом, є порозуміння і бачення спільне. Дійсно, область буде прикордонна, тому ми повинні розуміти, що при будь-яких обставинах навантаження буде шалене. Потоки з різних областей будуть шалені. Ми говоримо про людські потоки, про потоки вантажів. І наше завдання, як функціонерів цієї області, забезпечити в першу чергу безпеку наших жителів і жителів всієї країни, які до нас прибувають. З іншого боку, забезпечити їм нормальне життя, наявність продуктів, наявність доступних доріг, переїздів і всього іншого, над чим ми працюємо. Ну і крайнє запитання. Керівники департаментів усі на роботі? Чи є хтось у відпустках, за кордоном, в Єгипті? Не знаю. Провокаційно можна сказати питання. В такий час в нас не то, що не в відпустках і на роботі. В такий час ми стараємося підтримати один одного, щоб заставити один одного піти поспати, скажімо так. Знаєте, я дуже вдячна нашим працівникам. Це люди, які в такий час себе показали просто неймовірно. Я дивлюся на своїх працівників, я їм просто шалено вдячна, тому що такої згуртованості, працездатності і того, наскільки відчувається плече кожен день, в кожній своїй дії, в мене давно не було такого відчуття командності, як зараз воно є. Тому єдине, що закликаю всі на місці, ніхто не відпустить, ніхто нікуди не втік, вийшли навіть швидше з декретів ті, хто там сидів довго. Всі працюють, пропонують допомогу і все гаразд. Єдине, що дійсно цей режим пробуємо відновити, щоб люди почали спати більше, ніж по пару годин, тоді я думаю, що будемо більш ефективними. Ну, було би несправедливо, якби ми не згадали і про наших працівників, які цілодобово 9-ту добу працюють на телеканалі «Перший Західний» і на радіо «Перше». Інженери, оператори, технічні працівники, журналісти, ведучі радіо, ведучі телебачення, наша керівник, яка теж нікуди не виїхала і нікуди не збирається, наша програмна директорка, режисери, кого я ще не згадала, підказую, наші прибиральники, які щодня стежать за тим, аби ви бачили тут нормальну картинку, а не будь-яку.
будь-що. Візажисти наші, які також завдяки їм ми виглядаємо нормально, хоча не спимо вночі, але виглядаємо більш-менш. І особливо також хочемо подякувати нашим синхронним перекладачам. Нас дивляться по всьому світу, тому ми розуміємо, що для того, аби нас розуміли люди з інших країн, які не володіють достатньо українською мовою, нам допомагають професійні синхронні перекладачі. Це Оксана Діжак, Оксана Казанівська, Галина Пехник, Олена Рощак, Мирослава Березовська. Ну, тут мушу зазначити, Мирослава Березовська – це моя наставниця в Пласті колись, тому, Мирослава, тобі особливе вітання. Олена Петльована, Олександр Литвиняк і Ольга Тишковець. Ми вам серйозно дуже дякуємо за те, що ви робите. Також разом із нами допомагаєте нам достукатися до ширшої аудиторії, яка нас дивиться по всьому світу. Дякуємо вам, пані Ірино. Ми розуміємо, в яких умовах ви зараз працюєте, і так, як і ми. Відпускаємо. Ірина Шурпяк, комендант Львівської військової адміністрації нашої області.